У Республіці Білорусь розпочато черговий етап перевірки бойової готовності їхніх збройних сил. Про це повідомив командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Каже, зараз загрози зі сторони країни-сусідки немає. Втім, якщо вона зростатиме, Генеральний штаб ЗСУ додасть додаткові сили та засоби. Нагадаємо, протяжність кордону Рівненщини з Білоруссю трохи більше 200 кілометрів. Рубіж надійно захищений і під цілодобовою охороною. Ми своєю чергою на відповідних напрямках підсилюємо пильність наших прикордонних нарядів та утримуємо у готовності до адекватного реагування необхідні сили та засоби, які станом на зараз достатньо для виконання цих завдань.